Шановні жителі Трясянської громади, щиро вітаю вас із новим 24-м роком та Різдвом Христовим. Цей рік особливо важкий для нас і нашої країни, адже Росія не полишає планів зруйнувати українську державність. Ми мріємо зустрічати новий рік в умовах війни. Тому це свято пройде для кожного з нас по-різному. Хтось зустріне новий рік на передовій, боронячи нас від окупантів, хтось на чужині за кордоном. У новий рік ми входимо із новими сподіваннями на добрі зміни, на краще життя для себе та своєї родини, для своєї рідної землі. Нехай же новорічні та різдвяні свята принесуть мир, спокій і злагоду, впевненість у майбутньому. Нехай наші захисники якнайшвидше повернуться додому живими і здоровими. Хай в зимові холоди їх зігріває тепло наших сердець, наша любов і турбота. Нехай кожен, хто чекає, дочекається свою рідну людину. Бажаю вам та вашим родинам міцного здоров'я, успіхів, родинного затишку, достатку благополуччя, гарного настрою і любові. Нехай у нашому житті запанують гармонія та вдача. Хай різдвяна зоря запалить у наших серцях вогонь віри та любові, надії та оптимізму, наснаги та невичерпної енергії. З новим 2024 роком. Правда завжди перемагає. Перемога буде нашою.